Владлена Русова, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української філології, теорії та історії літератури Чорноморського національного університету імені Петра Могили, заступник голови Миколаївського міжрайонного осередку «Просвіта» імені Миколи Аркаса. У вільний час влаштовує позанавчальні заходи для студентів та школярів, а також полюбляє читати книжки, театр, кіно і, звісно ж, не забуває про свою сім'ю. Владлена Миколаївна, добра ранку. Вас. Вітаю. А як настрій, як справи, вже почали святкувати? Ви вже багато наробили? Звісно, тим паче, що сьогодні у нас в університеті буде відбуватися святкування масниці або колодія. Саме в цей день перший курс готує нам цікаве дійство. А, до речі, давайте почнемо з того, що є різні варіанти назви цього тижня. Масляна, масниця, то все ж таки як правильно? І чи є взагалі різниця? Звичайно, дивіться, якщо ми говоримо про масляну, масляниця, це більш російське свято. В Україні це була масниця, пуща, сиропусний тиждень, колодій, колодка і так далі, дивлячись, який регіон. Зрозуміло, що у нас територія більш російськомовна і вплив російських традицій у нас набагато відчутніше, ніж в Західній Україні. Відповідно, у нас дуже часто кажуть масляна. Але насправді в Україні, в прадавній Україні, святкували більше колодія, колодки, масниця від слов, яке утворюється від слова відмовляємося від м'яса. Вже в цей тиждень, вже ті ж, якщо ви робите млинці, робилися з начинкою без м'яса, це був сир, це були гриби, картоплі і так далі. І вареники. От вареник теж без м'яса. Теж без м'яса. От, млинці теж дозволялись, тому що це коло, сонце і оці язичницькі традиції, звичайно, що... Все нас... символічно було, так? Так, обов'язково. Колодка – це символ частини дерева життя. На жаль, от я вам хотіла показати книгу Войтовича «Міфи та легенди давньої України», де, власне, пан Войтович намагається відродити нашу українську міфологію, про що багато чого ми не знаємо. І, власне, колодій, цей бог родючості, і оця колодка, яка символізує дерево життя, власне, і була символом головним на колодки. В понеділок колодка народилася, в вівторок хрестилася, в середу похрестили її. То на сьогодні похрестили її. От сьогодні, причому середа це була найгучніший такий день, коли святкували. В четвер вона померла, в п'ятницю її оплакують і ховають, а в суботу оплакують. Ну, оплакують в лапках, тому що насправді це все одно було свято, веселище, різні ігри. В чому ще різниця, до речі, з російським святом? У нас ніколи не було, як ото знаєте, стінка на стінку в суботу. Кулачні бої, так? Так, цього у нас не було. У нас все цивілізовано. Так, так. У нас вшанували оці прадавні наші традиції. Ну, десь до 17 століття включно. Вже після 18-го починалися більше входити, особливо на півдні, сході, оці традиції більш російські. А взагалі, що символізує собою цей тиждень для українського народу? Дивіться, прощання з зимою і підготовка до весни. Причому, дивіться, можливо, пам'ятаєте, 1 березня це був Новий рік. За слов'янськими прадавніми традиціями Новий рік починався 1 березня. Тобто, коли відроджується, ну, логічно було, так? Взимку все засинало, відмирало, а навесні все пробуджувалося. Ну, так, насправді, більш логічно. Пробуджувалося. І от, власне, за тиждень, а то й за три тижні до 1 березня, до початку вже справжньої календарної цієї весни, власне, люди намагалися, ну,
зустріти як найкраще оцього бога весни, саму весну, задобрити так, ну і попрощатися з зимою, яка власне вже закінчилася. От. І відповідно за оцей тиждень намагалися, що ще робили на колодку. Жінки, вони цей весь обряд з колодкою проводили, і вони шукали молодих хлопців, які були неодружені на той час, і карали. Значить, оцю колодку вони прив'язували, ну, це, звичайно, якесь маленьке палінце таке, вони прив'язували до руки парубка, а він міг відкупитися, тобто парубки теж готувалися до цього свята, вони могли або хустинку підготувати, або якийсь магарич виставити. Як подарунок. Якщо можна було відв'язати, так? Так, якщо дівчина, причому він сам це не міг зробити, це мала зробити дівчина. Якщо дівчина отримувала в подарунок хустинку, це означало, що він їй робить пропозицію. І вони вже могли одружитися на наступний рік, тому що вже все, вже починається піст і не можна весілля. Начебто звичайна хустинка, а яке значення? Ну і власне, ще називали Бабиний тиждень, тому що дійсно це було переважно свято жінок, які відповідали за родину, за продовження роду, і відповідно карали, знову ж таки повторююсь, тих, хто цього не зробив. Могли в деяких регіонах це робити і з дівчатами, тобто дівчина, яка дуже довго щось собі шукала пари, і вже б мала і народити, і вже б створювати свою власну родину, її теж карали, їй теж могли дарувати оцю колодку. То не хочеш заміж, отримуй та зав'язуй. Так, так. От гучних таких свят, як то велике, розумієте, це все були обряди. Застілля, як такого, в принципі, багато не було. Більш тихо, тобто вже люди, особливо коли вже християнську добу, більш вславляли оцю тишу перед постом, готували себе. Ну і в принципі дуже правильно, дивіться, в піст не можна м'ясного, яйця, тваринного, так, жирів, молочного. І риби не можна. Ну так, а поступово ми просто сходимо з усіх продуктів, щоб потім навіть в одний день перейти, правильно? Так, так. Ну, перший день, він взагалі перший день посту без їжі, лише вода. От, і відповідно, якщо ти хоча б тиждень вже готуєш себе в такий спосіб, що ти відмовляєшся спочатку без м'яса, воно легше, більше готує ваш організм до цього випробування. Ну так, тому що якщо одразу все так відрубати, нічого не їсти, перейти на воду, то просто, вибачте, можна відкинути з наслідками. Володимир Миколаївно, розкажіть, будь ласка, що ви готували цього тижня? Млинці були, ну скажіть. Млинці були, обов'язково, і діти у мене люблять млинці. Ну, переважно у нас з варенням, тобто солодке, це як десерт. Спеціально аж в неділю, тобто ще коли можна було, вони їли їх з м'ясом. От. Вареники з картоплею дуже люблять діти. От. І сьогодні, от коли в нас буде свято в університеті, друга частина, верніше її називають першою, це буде благодійний ярмарок, коли власне оці всі страви будуть представлені на ярмарку і наші студенти. У вас сьогодні буде ярмарок зі страв? Так. Ярмарок цих наших смаколиків українських. Ну, а перший курс буде показувати нам дійство саме цього обряду колодки прощеної. Та, пам'ятаємо, неділя – це прощена, коли пробачення просимо один одного і, власне, знову ж таки, готуємося до посту до понеділка. Угу. Розкажіть, будь ласка, чи ми знаємо, що традиції змінились, так, вже не так активно, немає цих обрядів, але все ж таки, які традиції от саме зараз, на цей тиждень?
Ну, переважно, знову ж таки, млинці. Невід'ємна прибуток. Без м'яса. Ну, без м'яса то велике питання, тому що люди звикли, і це такий, як сакральний такий образ. Все, у нас масляна, масляниця. Ну, от, відповідно, це в першу чергу млинці з м'ясом. Ну, от, з сиром чудові, особливо для дітей. Ну і, власне, оце спалення опудала, до речі, теж у нас не було в традиції. Максимум, що могли робити в деяких регіонах, це зібрати весь непотріб, який є у вас вдома, і очищення, знову ж таки, символ очищення. Речі, навіть знаю про сміття, казала, що викидуєш не сміття, а все погане зі свого життя. Так, так. І знову ж таки, очищуєшся, і в новий рік входиш новий. Це по-справжньому весняна ось така от традиція, відродження, очищення. Так. От. Ну і я знаю, що у нас наша адміністрація підготувала свято 8, 9, 10 числа буде на Соборній площі святкування Масниці Колодія, де будуть і колективи виступати, і ярмарок, знову ж таки, буде влаштований. Тобто оце відродження традиції, ну, він тішить дійсно, що люди повертаються і переглядають цю символіку, самі обряди, ну, це цікаво. Тобто пам'ятаємо і про традиції, і навіть ще, можливо, додаємо щось новеньке. Я думаю, що ось, ви зазначили, що сьогодні ваші студенти будуть якраз дію з цього приводу якось цікаво показувати. Чи були якісь, до речі, критерії, там, як ви будете оцінювати? Це все ж таки ж буде конкурс, я так розумію. Ну, це не конкурс, це зазвичай у нас перший курс, коли вивчає фольклор, вони робили вечорниці, а тепер ми от вирішили, як частина такого заліку, так? А тепер от було запропоноване, і вони вирішили саме оцей обряд показати. Критерії, ну, це їхнє завдання, знайти костюми, написати сценарій. Все самі. Все самі, підготуватися, все це продемонструвати, репетиції. Ну, ви знаєте, там шалений темп, пари, завдання і інші. Тому ми бажаємо, щоб все вдалося і, ну, все було феєрично, скажімо так. Дякую. Владимир Миколаївич, дякую, що завітали. Будемо сподіватися, що наші українські традиції продовжуватимуть відроджуватися так, що вони будуть цікавити нас, будуть цікавити українців.